Аби заспокоюватися та культурно збагачуватися. 20 лютого вхід до Одеського художнього музею буде вільним. Про це повідомила директор Олександра Ковальчук. На своїй сторінці у соцмережах вона розповідає, що існують наукові дослідження, які доводять, що відвідування музею допомагає у боротьбі зі стресом. Тому, аби заспокоїти одеситів та гостей міста, було прийнято рішення влаштувати день відкритих дверей. Крім того, у музеї провели аудит систем безпеки та закрили всі прогалини, на які звернули увагу. Також цієї суботи, 19 лютого, тут проведуть майстер-клас із домедичної допомоги та експрес-екскурсію. Зазначу, у публікаціях музею тепер є прапорець у кожній картинці, а лого музею стало жовто-блакитним. Мінімум до кінця лютого на вході постійно майорітиме державний прапор України.